У невеликому приміщенні навчаються студенти фізики УЖНУ та Пряшівського університету. На двох приладах-прискорювачах майбутні фахівці атомної промисловості проводять лабораторні та курсові роботи. Колишні вузи, з якими ми маємо співробітництво, вони от зацікавлені якраз через наявність прискорювачів у нас. В околиці, от, якщо тут брати, то у нас таких прискорювачів немає. Перший такий прискорювач – це в Києві і в Харкові. В Україні три такі ядерні центри є. Але на цю територію претендують дві галузі – наука та релігія. Викладачі запевняють, прилади унікальні та дороговартісні, і перенести їх коштує не $1 мільйон. У іншому випадку це еквівалентне їх знищенню. Та додають, що вони потрібні і у медицині, а їх розміщення на теперішньому місці абсолютно безпечне. Це перший бетатрон, котрий використовувався в медицині. От, до речі, в онкодиспансері, вони якраз хотіли би похоже. Це приспособлено до медицини. Тобто у нас люди, котрі от навчаються, вони знають з цими приладами робити, вони можуть спокійно піти там і там працювати, обслуговувати ті машини. Ми вже кілька разів демонстрували керівникам греко-католицької єпархії, що ніякої радіації нема. Більше радіації у сходах, які зроблені із штучних матеріалів, де є радіоактивні відходи. І цьому присвятили великий час, включили датчики, прискорювачі і продемонстрували, що насправді там ніякої радіоактивності нема. Владика Мілан зі свого боку стверджує, що корпус знаходиться на території кафедрального собору та єпископської резиденції вже біля 10 років. Мукачівська греко-католицька єпархія чекає, коли університет зможе перенести корпус. Виходячи з того, що ці учреждення такого типу старіються, є потрібно старатися про екологію, є потрібно старатися також про чистоту нашого міста і насамперед його історичного центру. Також владика додає, що коли ще в ті часи обговорювали це питання з викладачами, вони й самі запевняли, що за 10 років таки звільнять територію. Ми стояли на дворі нашої резиденції і вони голосно мені запевняли, казали, що владико, не переживайте. Цей приляд, він застарілий, може вже існувати максимум 10 років. І кажу, і потім, ну потім буде треба поставити новий. І кажу, знову його поставити на дворі. О, ні, це вже так не робиться, це мусить бути за городом. У свою чергу декан фізичного факультету каже, вони не проти перенести прилади, але для цього немає ані місця, ані мільйонів доларів. Тому просять відтермінувати процес. Але якщо все ж таки це станеться, на місці фізичного корпусу може з'явитися парк.